Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканал «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкоробська. Я рада вас вітати. Сьогодні по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області. І сьогодні в нашій студії і представник, як працівник галузі освіти, так і його підопічний учень. Отже, я рада вітати Ірину Станіславівну Борисову, вчителя фізики і астрономії Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 4 та Коршунова Валерія, учня 11 класу тої самої школи. Доброго дня вам, рада вас вітати. І сьогодні я нагадую нашим глядачам, що протягом останніх тижнів ми зустрічаємося саме з обдарованими дітьми та їх керівниками, які беруть участь у шкільних предметних олімпіадах, які вже пройшли декілька етапів. І ось сьогодні ми поговоримо для того, щоб з'ясувати, як це відбувається в кожного з вчителів, тому що кожен вчитель має свою методику та методи роботи з учнями і виявлення таких талановитих учнів. Отже, Ірина Станіславівна, будь ласка, коротко, на якому етапі в нас знаходяться предметні олімпіади і чому з нами сьогодні саме Валерій? Доброго дня, вітаю. Справа в тому, що якраз зараз фактично завершується ось тиждень-два, завершується вже обласний третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад з предметів шкільного циклу. І, власне кажучи, ще трошки, і вже ми будемо відбирати, фактично представляти найкращих учнів на всеукраїнському четвертому найголовнішому етапі. Власне кажучи, ну, більшість предметів вже завершено, вже маємо з вами результати, маємо переможців. І зрозуміло, що почнеться найзапекліша боротьба, власне, вже так, за звання, скажімо так, у всеукраїнському етапі. З нами сьогодні Валера, мабуть, тому, що в нашій школі, ну, я так його називаю, мій улюблений учень, скажімо чесно, тому що вже починаючи з 7 класу, зараз він в 11 класі, він бере участь у всіх олімпіадах, а це етапи шкільний перший, потім міський, потім обласний, і отримує перші, другі місця, а в минулому році, крім фізики, ще й в астрономії. Цікаво, що астрономія в нашій школі, взагалі у багатьох школах, починає вивчатися тільки в 11 класі. Ага. А саме вже в 10 класі Валера приймав участь, брав участь у міському етапі, потім в обласному і потім привіз нам перемогу, третє місце на всеукраїнському етапі. От, в цьому році вже маємо перше місце в обласному етапі з астрономії. Тому маємо, знаєте, такі амбітні сподівання і плани на участь у всеукраїнському етапі, на здобуття саме перемоги. От, тому... ну, я дякую, що ви представили свого учня, так, а хотілося б розпочати спочатку, така тавтологія, але так воно і є. Отже, ви як вчитель-предметник, як звертаєте увагу на дітей, як своїм досвідченим оком визначаєте, що ось цей учень або ця група учнів, вона і здібна до фізики, астрономії, і, можливо, там можна більше щось вижати, ніж просто шкільний курс. Ви знаєте, просто така цікава історія. Вже, мабуть, коли ми були, здається, у 9 класі з Валерчиком, ми, це мається на увазі наша з ним така тісна тандем. Співпраця, тандем такий, так? І от одного разу ми сиділи, працювали, якраз готувалися до очередного етапу, да, до наступного, і Валера мені ставить питання. Каже, Ірина Станіславовна, а от як ви дізналися, що я – це я? Що я саме той, на кого треба звернути увагу, що я саме той, хто може, да, досягти якихось успіхів. І треба сказати, що, ну, іноді це настільки впадає в око, тому що, знаєте, фізики, от багато людей вважають, що фізика, астрономія – це дуже захопливо, але навіть не здогадуються, наскільки це серйозна і важка наука. Це правда. А про фізику говорять, що це така складна наука, що, власне, кажуть, о, я в ній нічого не розумію. Да? Ну, більшість, коли, да, спілкуються, то так говорять. Але є діти, які зразу вирізняються. Це діти, у яких певний склад, певна особливість мислення. По-перше, це певна філософія погляду на життя.
Це намагання не тільки побачити, але й пояснити, чому це відбувається. Це вміння логічно обґрунтовувати, бачити причину, наслідок, робити висновки. І, як правило, це діти, які, по-перше, багато читають. Угу. Так? По-друге, їм батьки з дитинства вже купують, можливо, енциклопедії, можливо, телескопи. Можливо, залучають їх до участі в радіофізичних якихось гуртках і так далі. Вже з дитинства ці діти цікавляться і виявляють ось таку потребу дізнатися про навколишній світ, пояснити собі і навколишнім оточуючим людям. Розібрати машинку. Розібрати машинку, дізнатися, чому Валера, саме вона так працює. Машинок? Телескоп заглянуть. Ну, взагалі, у мене у дитинстві не було цілих іграшок, бо я завжди ліз до того, що там знаходиться усередині. Мені завжди було цікаво, але, на жаль, я не завжди міг їх збирати. Зайві запчастини, деталі залишались, так? Хотілося б зустрічне питання до тебе, Валерій. Як ти зрозумів, що фізика – це твоє? Якщо ти задавав питання Ірині Станіславівні, як ви зрозуміли, що я той учень, який, от, на якого можна покластися в цих питаннях, то в сьомому класі так розпочинається фізика? Так. От ти прийшов до сьомого класу, розпочалися уроки фізики, і ти одразу припала тобі до серця ця наука, чи якось поступово? Ну, взагалі, ще у початковій школі я розумів, що моє майбутнє якось пов'язано із математикою і всіми суміжними науками. А потім вже у сьомому класі мене запросили на олімпіаду міську по фізиці, я зайняв перше місце, і тоді вже, знаєте, як сніжний ком, воно пішло далі. Тобі не залишили вибору просто. Абсолютно. Чи все ж таки було почуття, що ти маєш цим займатися? Ну от, я точно можу сказати, що фізика – це моє. Ну, тобто, я відчуваю усією своєю душею, що саме у фізиці я можу досягти найбільших успіхів, і що саме це те, чим хочеться займатися мені. Майже весь фізика і астрономія. Астрономія. Так, астрономія, звісно. Ну, я тобі чомусь вірю, тому що я з такою самою впевненістю в погляді, як ти зараз кажеш своє, можу сказати, що фізика – це не моє. І тому чомусь хочеться тобі вірити. А зараз, ну, знову ж таки, повернемося до бесіди з Іриною Станіславовною. Ми будемо запитувати і тебе з приводу того, що відбувається. Отже, виявляються учні. Так? До чого це все розмова? Тому що от сам процес. Тому що не одразу там Валерій, він в сьомому класі, він зайняв перше місце, але це все зусилля і робота. І яка ще робота проводиться з обдарованими дітьми, крім їх виявлення? Ну, хочу ще трошечки додати про виявлення, що, ну, багато вчителів, ну, наприклад, нашої кафедри природничо-математичної, я знаю, що працюють приблизно так, що на уроці, крім основного матеріалу, обов'язково даються, знаєте, такі задачі олімпіадного резерву. Угу. Оце як шанс подивитися, кому цікаво, хто зможе, хто хоча б не вирішив її повністю, але спрямував свій погляд і якимось чином якісь кроки намітив, взагалі звернув на це увагу, у кого виявляється це бажання. Далі, знаєте, як отой росточок, починаєш плекати його, починаєш працювати, продовжуєш давати якісь певні завдання, звертаєш увагу, цікавинки якісь, додаткова література. Крім того, у нас, звичайно, що з предметів проводиться робота позакласна. Це і предметні декади і тижні, це і виставки. Останнім часом особливо увагу ми приділяємо виготовленню проєктів. Причому це проєкти можуть бути, буквально далеко ходити не буду. Навіть сьогодні один із учнів приніс, показав мені вже майже готовий металошукач. Угу.
Тобто дитина зібрала абсолютно від самого початку електричну схемку, сам запаявся, зробив. Сьогодні ми демонстрували серед класу, як він працює, як спрацьовує на металеві предмети і так далі. Тобто ви, це вміння бачити, вміння вчасно допомогти, спрямувати, дати певну літературу. Зайвий раз, можливо, зібрати їх, попрацювати з ними, цікавинки якісь, задачки якісь і так далі. Вміння керувати цією роботою, це, мабуть, і є та педагогічна майстерність, да, яка дає можливість досягти певних результатів. Але іноді трапляється і інакші ситуації. Іноді ти виявив учня, наприклад, да, у нього є всі шанси, у нього є всі дані. Ти це бачиш вже, оскільки у тебе є вже в цьому плані досвід певний. А дитина трошки попрацювала, відчуває, що це праця. І праця іноді досить важка. І це праця поза уроками в тому числі, і іноді відмовляються. Не всі готові цілеспрямовано чогось досягати, на жаль, це також факт, який ми враховуємо. Тоді ми йдемо іншим шляхом, знаєте, як умний герой, всі йдуть в обход. Ми йдемо іншим шляхом, тоді ми зацікавлюємо якимись декадами, заходами, ми все одно не відпускаємо таких дітей, тому що... Можливо, може це, проб'є через можливо, час. Так, можливо, пройде якийсь певний час, і дитина знову захоче якимось чином виявити і далі просуватися в цьому напрямку. Певно, що так, тому що внаслідок якихось вікових особливостей, так, дитина може не сприймати зразу. А потім подоросліше і все ж таки почне цим займатися, його це зацікавить. Саме не просто зацікавлення, але й виникне бажання вкладати свою в працю. Так, це зацікавлення. Так, так. І хотілося б спитати, а скільки от часу, Валерій, вас займають додаткові заняття? Те, що треба додатково вивчити поза предметом шкільним? Ну, взагалі, саме заняття. От кожного тижня я займаюся астрономією. Це може займати 2 години, 3 години. Іноді ми засиджуємося аж до самого вечора. І так само і з фізикою. Але окрім саме занять із вчителями, потребується щоденна робота, перегляд деяких цікавих матеріалів, читання книг і тому подібне. Взагалі, я вибачаюсь, можна я трошечки додам? Хочеться подякувати за тісну співпрацю, тому що не тільки один вчитель школи, як може здатися, да, спрямовує свою роботу на це, але дуже часто нам, вчителям шкіл, допомагають і, наприклад, наш Миколаївський педагогічний університет. Хочеться велику подяку висловити і якраз таки вчителям і педагогам, які допомагають Валері, в тому числі, підвищувати свої знання з астрономії. Валерчик, будь ласка, тобі слово. Особисто, да, ти хотів подякувати? Так, особисто хочеться подякувати Сергієнку Ольгу Григорівну, це лаборант кафедри астрономії з Хомельницького університету, і доктора Олену Олексіївну Панько. Вона зараз вже викладає в Одеському національному університеті, але раніше вона саме була співробітником нашого теж університету імені Хомельницького. На яким чином заключалася співпраця? Це? Співпраця заключалася в тому, що на певному етапі, от після того, як Валера досяг, да, в міському етапі певних висот, зрозуміло, що для того, щоб готуватися далі, ну, наприклад, до всеукраїнського туру, там рівень вже набагато складніший і виходить далеко за межі шкільної програми. І отут уже наступає співпраця. Тобто ми домовлялися з викладачами, да, університету, про особисті заняття, про час, який відводиться якраз таки для допомоги йому розвивати свої знання і так далі. Тобто це дійсно навчання, знаєте, так би мовити, такий позаштатний студент, можна так сказати, мабуть, нашого університету. Крім того, хочеться подякувати за розвиток інтересу в дітей заходами, які влаштовує Миколаївський інститут післядипломної освіти. Кафедра якраз таки природнича кафедра наша. Це і заходи вони розраховані саме на учнів? Саме на учнів шкіл, на тих учнів, які цікавляться. Це і форум юних шанувальників
астрономії, фізики. Це і конкурс енергії, де діти пропонують свої власні погляди на економію енергоресурсів, на розвиток майбутніх енергоресурсів України і світу і так далі. Тобто це заходи, які проводяться у нас от в Миколаєві. Наприклад, дітям дуже цікаво, коли їх вітає або зустрічаються з космонавтом нашим Каденюковим. Uh-huh. Або коли видатний астроном Чурюмов, який відкрив свого часу комету, названу Чурюмовою Герасименко, також прислав вітання юним шанувальникам фізики і астрономії. Тобто дітей це надихає, діти відчувають, що вони не тільки Миколаїв ними цікавиться, а що вони виходять вже на всеукраїнський рівень, і це дає їм поштовх. Свій поштовх для розвитку своїх талантів. Знову ж таки, питання до Валерія. Мені цікаво, отже, наскільки завдання, ті, які даються на Олімпіаді, вже Ірина Станіславна сказала, що дуже високий рівень завдань, але база шкільна, предметна, наскільки відрізняються ці завдання на Олімпіадах від предметної шкільної бази? Ну, я хочу сказати, що в тому році, у 10 класі, я виграв обласну олімпіаду, ґрунтуючись саме на знаннях із підручника, але точно можу сказати, що без знань значно вищих, які вже викладають більше в університеті, не можна йти далі. Тобто... А от в фізиці бувають творчі завдання? Ну, власне кажучи, що ви маєте як творчі? Якщо це експериментальні, обов'язково. Так? Фізика – це взагалі наука експериментальна. Угу. Да? Якщо навіть теорія висувається, її потрібно перевірити на практиці. І тому якраз таки у Валери дуже часто і найкраще якраз здавалися експериментальні тури. Чому? Тому що експеримент проводиться таким чином. Дається певна задача, яку треба виконати, і дається перелік того обладнання, яке можна використати, але ти не знаєш, навіщо воно тобі, ти повинен сам для себе придумати план виконання, як ти досягнеш результату, прорахувати, написати, розрахувати формули, якщо вони там потрібні, а вони, звичайно, завжди потрібні. І після цього тільки ти отримуєш допуск, якщо теоретично ти все обґрунтував, придумав, ти отримуєш допуск до виконання безпосередньо вже з інструментарієм, і потім, знову ж таки, реальні результати порівнюєш з теоретичними, обґрунтовуєш, чому так, не так, наскільки відрізняються, з якої причини. Оце є наші творчі завдання. Це такі дуже творчі завдання. Ну, ви знаєте, вони бувають різні. Ну, будь ласка, наприклад, от у вас є долоня, вам потрібно, маючи тільки листочок в клітинку, обчислити площу своєї долоні. Ага. В принципі, завдання 7 класу. Можна я не буду його виконувати? Ми вас навчимо, не переживайте. А яке таке саме цікаве завдання для вас, яке було під час виконання завдань на олімпіадах з фізики будь-якого рівня? Мабуть, найцікавішим завданням для мене було завдання на олімпіаді на українському вже етапі з астрономії. Там пропонувалося скласти календар для екзопланети, тобто планети поза сонячною системою. Рівень. Ось такий рівень, так. Тут, якби, крім знань, треба мати ще і уяву, і все інше, і взагалі знати, що це таке. І я думаю, що не всі, не те, що не всі, а більшість учнів не можуть похвастатися такими знаннями, а тим більше виконанням таких завдань. Ну, це правда. І дійсно, олімпіади, вони на те й спрямовані, щоб відкривати саме талановиту молодь, для того, щоб давати їм шанс рухатися далі, розвиватися, представляти нашу країну вже достойно на світовому рівні. Тому що це не секрет, що будь-яка розвинена країна прагне саме таких, да? Таких людей молодих до себе, але ми сподіваємося, що ми для себе вирощуємо своїх учнів, що не для іншої відпустимо. України. Так. Можливо, чомусь іще навчитися, а потім повернутися і піднімати, розбудовувати саме нашу країну, вчити наших же далі наступні покоління. На те і спрямовано. Ну, а з чим ви пов'язуєте своє майбутнє? З фізикою чи астрономією? З астрономією. Тобто я збираюся саме йти в наукову сферу, в астрономію. Залишаюся, звісно, тут. А де ось 11 клас, де будете поступати? Поступати куди будете? Вступатиму до Одеси. Так, ну, там на зараз
найкраща астрономічна освіта в Україні. Тобто зараз там найсильніша спостережна база під Одесою та в Ізмаїлі і саме викладацький склад. А можна ви продовжити моє речення? Можна таке завдання Будь дати? ласка. Я вважаю, що за астрономію майбутнє, тому що, якщо ви з нею пов'язуєте своє майбутнє. Я вважаю, що за астрономією майбутнє, тому що колись людина таки вийде за межі Землі і за межі сонячної системи на побутовому рівні. Я думаю, що тут ще й покладена романтика в ваше захоплення астрономією. І, звісно, що потрібно докладати чимало зусиль для того, щоб ця романтика стала наукою для всіх інших і для вас. Скажіть, будь ласка, при підготовці зараз на наступному етапі, чи є якісь особливості підготовки саме в цьому році? Чи кожен рік готується те саме і за однією тою самою програмою? Ну, по-перше, змінилися самі програми. Змінилися програми, тому що у нас зараз, наприклад, 11, 10, 9 класи ще йдуть за старою програмою, а вже 7, 8 класи – це вже нова програма. Відповідно, змінився підхід, тому що одні й ті самі теми можуть вивчатися паралельно в 9 і в 8 класі за новою програмою. Тому, звичайно, це вносить свої корективи. Якщо напрацьовано було, що для 7 класу потрібно такий обсяг знань, для 8 такі теми, для 9 такі і так далі, то тепер вони подекуди перетинаються. Це по-перше. По-друге, наука розвивається, не стоїть на місці. От як Валера говорив про те, що треба весь час спостерігати якісь новинки, щось дивитися, так і про науку. Треба знати певні сучасні відкриття, певні сучасні підходи. От іноді дивишся і дивуєшся, наскільки помолодшала група людей, які цікавляться наукою. Якщо згадати Харків, згадати дівчинку 12 років, яка запропонувала свій погляд на вирішення питання, поставленого космічною агенцією НАСА, і презентувала свою роботу разом з друзями в Сполучених Штатах Америки, то стає зрозумілим, що таких дітей треба бачити. Вони Більше. більш сучасні. Вони, звичайно, менше, на жаль, мають вмінь до прикладного застосування, до експерименту безпосередньо, тому що вони більш комп'ютеризовані. Але це знову ж таки в наших силах направити їх талант в потрібне русло. Вони більше орієнтуються швидше в інформаційному просторі. Вони скоріше за мене, можливо, іноді знайдуть якусь інформацію нову і запропонують. Але все ж таки існують і ті способи підготовки, як і раніше. Зрозуміло, що це задачі підвищеної складності. Є цілі збірки, які навчають специфічним способом розв'язування задач олімпіадного рівня. Ну і не треба забувати про те, що треба з дітьми просто говорити і розказувати їм все, що ти знаєш. Тому, можливо, це також один із способів просто розширити їх рівень знань, просто ділитися з ними, максимально ділитися. Тому є і нове, а є і традиційне те, яке залишається. І хотілося би таке питання вам задати, Ірина Станіславовна, саме вам, як вчителю, який як предметник вирощує такі кадри, штамповано говорю, але щоб бистріше. От такі учні, це, як би мовити, сліпа удача чи закономірність? Тому що хтось може сказати, а вже ж потрапили на такого учня, з ним можна ліпити все, що хочеш, гори звернути. Ви знаєте, я можу і погодитись, і не погодитись, як з одним поглядом, так і з поглядом, що можна буквально в кожному знайти. Ні, ну насправді не в кожному. Насправді, повернемось до початку, коли я говорила, що це особливий погляд на світ, це особливе відношення до знань. Це мотивація і бажання знати більше, більше і більше. Це цікавість, яка не пропадає. А вже вчитель вміє побачити і не пропустити. Тому що іноді трапляються прикрі ситуації, коли ти розумієш, що десь ти випустив цю дитину. Да? Потім, коли, якщо встигнеш, ти можеш надолужити, але іноді буває так, що дитина пішла від тебе не розкрита. Тому, звичайно, майстерність і, можливо, досвід вчительський у тому, щоб побачити, запропонувати, переконати, що у дитини все вийде і що вона може досягти. І далі вже ці напрацьовані методи, які йдуть. Але звичайно, що такий, наприклад, є Валера наш,
чесно скажу. Це удача велика. Тому що угу. діти є більш талановиті, є менш талановиті. Є діти, які мультиталановиті, тобто різнобічно. Хочу похвалити нашого Валерчика, тому що не тільки фізика і астрономія. А третє місце – мала академія наук з літератури. Угу. Ось буквально тиждень тому назад. Так, географія, знову ж таки, обласний тур. Друге, так? Друге місце. Тому такі люди, які, знаєте, різнобічно розвинені, це дійсно не так часто вже трапляється, і тим більше ми пишаємось такими учнями в нашій школі. Але хочу сказати, що Валерчик хотів з 9 класу піти. Хотів? І тепер тобі хотів це піти. Тут згадають. Хотів піти, але потім, ну, просто комп'ютерними науками хотів займатися більше, вдосконалювати свої знання з цього саме напрямку. Але якимось чином отак от сталася удача наша, що він не пішов, і тепер і романтика, відкрив і астрономію. Перемога. Да, астрономію відкрив перемога. Так широко для себе. І, знаєте, іноді я думаю, що для вчителя, ну, для мене особисто, дуже важливим є те, що у моєму житті трапляються такі ситуації, коли ти відчуваєш, що ти дійсно для конкретної дитини в якомусь сенсі, да, щось відкрив, якісь горизонти трошечки. І, можливо, це дасть дитині далі розвиватися і побудувати свою долю якимось чином. Тому так. Це, мабуть, і є наше призвання, можливо. Давайте на цій оптимістичній ноті завершимо нашу розмову. Дуже приємно було з вами познайомитися. Дякуємо. Тому що, дійсно, я думаю, що особливо для педагогів, молодих педагогів, які тільки починають працювати з учнями різними, середнього рівня, початкового рівня, багато вичерпної інформації сьогодні надано. Я ще раз рада представляю Ірину Станіславовну Борисову, дякую, вчителя фізики і астрономії Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи інтернату номер 4 та талановитого учня цієї школи Коршунова Валерія, учня 11 класу, який колись всіх нас виведе у космос. Дякую вам ще раз, здоров'я. Дякуємо вам, наснаги, нашим глядачам до побачення, до нових зустрічей.